Всім привіт! Сьогодні демонструємо нашу новинку. Змініть потрібні очі в гілок, а саме щепорі з дисковий діаметром до 18. Різючим елементом даного подрібнювача є диск товщиною 23, діаметром 400. Оснащений двигуном торгової марки Вейма 16 кінських сил. Також півмаховиком діаметром 410 на 2 кремені профіка. Будову подрібнювача покажемо в кінці відео. Додивіться. Подрібнювач поки ще експериментальний, він вже ще доопрацьований. Буде зроблений кожух шківа, захисний, прийомний бункер. Рубаємо гілки діаметром 5-7 см. Щіпа має розмір 5,50 мм, розмір не регулюється. Можете бачити, що складається щепоріз. Це диск діаметром 400, товщиною 23 контрдиск, товщиною 10. Два ножі зафіксовано. Дякую за увагу.